Все те, що відбувається у космосі, за деякий час відбивається на Землі і безслідно зникнути не може, переконаний астролог Іван Круп'як. Великий парад планет, який очікують 21 грудня, став темою загального обговорення. Що ж цього дня відбуватиметься у космосі і чи є загроза для людей? Насправді парад планет – явище періодичне, кажуть астрологи. Це якась нарада космічна, тому що всі сідають ніби в один ряд і за один стіл щось. За скільки це відбудеться, як воно відбудеться? Звичайно, є різні тлумачення, різні версії різних вчених. Що насторожує? Насторожує єдине те, що парад відбудеться не тільки нашої сонячної системи, а відбудеться всієї галактики і сходиться на нуль. Оцей нуль, він теж є загадковим. Тому може бути якийсь збій. Чимало вчених стверджують, що парад планет призведе до знеструмлення Землі через сильне випромінювання від Юпітера, Марса, Сатурна і Чорної діри. Проте воно буде не настільки потужним, аби завдати шкоди живим організмам. Ну так, якщо все десь може повиключити, так що піде на нуль, не буде струм передаватися по проводах. Так, ми привикли до розкошів, ми привикли до всього. І треба дивитися там теж, десь ніби, як будуть вести себе за пару днів до того наші брати старші, чи ми їх називаємо молодші, але Бог створив спочатку тваринний світ, а як вінець свого творіння створив людину, то треба дивитися, або вони бачать паралельний світ швидше, ніж ми. Дехто із вчених та віщунів парад планет 21 грудня пов'язує із кінцем світу. Ми вирішили запитати у священників, що з цього приводу думає церква. Виявилось, цікавимось цим не перші. Хоча люди підходять, запитують, про що це, як нам ставитися до цієї інформації, і я відповідаю дуже просто, по-філософськи. Варто все знати, але не серйозно сприймати, бо для нас, хотів би ще раз підкреслити, авторитетом є тільки Слово Боже. Все, що тут є написано, це для нас є авторитетом, а все інше, як правило, буває від людей і, як правило, буває від лукавого. Священники звертаються до людей, аби вони не довіряли різноманітній інформації, яка зараз з'являється на сторінках газет, на телебаченні та в інтернеті. Адже коли саме буде кінець світу, людям невідомо. Ми є християни, і для нас авторитетом є Святе Письмо. Це є книги Нового Завіту, де Ісус Христос навчає нас про все. І ось дуже часом виглядає парадоксально, що християни вірують в всякі такі пророцтва, надумані пророцтва, хотів би ще раз підкреслити, які абсолютно нічого спільного не мають ні з Біблією, ні з вірою у Господа Бога, тому що Євангеліє каже, що ніхто не знає, коли буде кінець світу. Ні пророки, ні ангели, ні навіть Ісус Христос, а тільки Отець, що є на небі. Про великий парад планет тернополяни, яких ми зустріли на вулицях міста, чули, як і про те, що це явище пов'язують з кінцем світу. Більшість опитаних нами людей вірити в це не хочуть. Чула я, що може якийсь бути апокаліпсис, щось таке страшне має бути. Але я вірю і не вірю в це. Але я оптимістка і думаю, що все буде нормально, все буде хорошо. Але щось мусить бути, щоб змінилося хоч трошки. Чи на краще, чи на гірше, не знаю. Нічого, так як все. Багато шуму, а нічого. Життя продовжується, і Земля існує, і буде існувати. Ну таке я чула щось, але я таке не вірю. То таке, та не... таке неможливо. Ні, ні. Так давно казали, що буде і в другому році буде кінець світу, але такого нема. Я таке не вірю. І не знаю. Що Бог дасть, то буде. То від нас не залежить. Якщо орієнтуватися по тому, що мені розказує моя дружина, що розказує її коліжанки, то принаймні на рівні розмов, що там все десь куповується, іде. Але щось, щоб вони самі бігали, я такого не бачу. Ви не забувайте Біблію. Кінець світу наступить тоді, коли ми будемо спокійно, мирно жити, когось любити, дітей родити, хрестити, він бац і наступить, а не по якісь там календарях. Людині то не дано, і слава Богу.